що в другій половині приходите, бо постійно годують твариночок. Яйця воно принесли варені, дивися їм. Не банани за пензинами, так? Да? Якісь какашки наші. О-о-о, будуть це хапати уже десь. І кидай, от свиня. А що їм пісок ото кидаєш, воно грязне, то будуть їсти. Клас, оце б я хотіла би так залізти в клітку і погодувати обезьянок, так? Да? Або хотіла б бути обезьянка. Обезьянка є. Мале таке, до гори дригом воно їсть, ви вже такі яйця подралися вже. Такий перший раз бачу, що яйця в нього є. Що це за какашки не дають, не хочу дати? І ці, да? Переварені, так? Да? Ну так, да, варені. Ну, який він? Переварений. Ну, а що, він смятку дає, щоб воно порозтовкалося. Ну, просто знаєш, то вже, начебто вони в природі варені яйця їдять. Де вони їх візьмуть? За дві щоки воно залупас. А то дивись така, оце мамашка протеїн? Така. This is the baby, that is why. Ага. She doesn't want me to take the baby. Ага. З червоною красно, мордякою, так? Да? Дивись, дивись, тяне її за шкуру. How many times per day you are feeding them? Two times, morning and afternoon. But the same food or different? Different. In the morning I give them enough food, mixed food. Ось, бачиш, покидав, наче какашки якісь, так? Да? Якісь вітаміни, мабуть. О, диви, як тебе хапає. Познімай, як вона хапає, прям дві руки. Да. Ой, де? Кіло тебе? Вона так хапала смішно, двома лапами. Або, або пізит. This one, it's like... Ну реально, да, на какашки, да, похоже, да? Ну, да вообще. Да, Витя, конечно, вообще не привлекательный. Так улавливаю, вот цей такий, диви, диви, який цей, ти бачиш, скільки він з'їв уже штук? А ті вообще не реагируют, ти вже утоптав уже штук 10. Бачиш, там відкрив цей середину їсть. Ти не познімав. Ну, він так смішно розламав його, дивись. І головне, думаєш, що то шкурка. Ага, бачиш? І тільки внутрі. Ну, бо на прямих фрукти чистить отак, знаєш, що в вертушку виходять.